На цьому каналі ви побачите, сьогоднішнє відео побачите, може буде рибалка. Кроликів побачите. Побачите собаку. Побачите. Та що я розказую? Смотрим. Короче, братани, всім привіт. Мене красавчик балаклавщик. Значить, у мене квіточку. Вона сьогодні падлюка з'їла голуба якогось. Якого голуба з'їла? Ага. Чого голуба з'їла? Да. О, употребляємо. Тут же кури. Кури оце. Фу. Куряга. Каже, сам ти куряга. Не пизди. Куриш. Чи глаз такий недовольний? Куряга. Ладно. Ви бачили цього пса? Ви бачили цього пса? Оцю морду хитру. Кстати, дивіться, я йому, короче, ошейник укоротив. У нього тепер він не цей. Та, блядь, Вова. Жди. Короче, все. Я тут я йому ошейник укоротив. Да, Бобер? Зараз давайте його попробуємо спустити. Прямо на ваших глазах будемо пробувати спустити. Що ти ореш? Блін, я ненавижу оці. Ну, ждіть секунду. Бежать. Жди. Да, жди секунду. Гуляй. Сюда. Давай иди. Да иди сюда. Боба. Ты что, дебил чи що? Потяни. Иди сюда. Боба. Да иди ж сюди, не тупи. Короче, ошейник уже знятий. Опа, ошейник зняли. Ура! Надо його погризти. Все, Боби нема. Де ти, кстати, оту тряпку дів? Побер. Все, Боби нема. Зараз дивіться, як я з ним гуляю. Боба, держи мене. Сюди. Боба, на. Давай. Боба. Да, бери. Він як став рве. На, Боба. На. Кого ти попав? На. Ай, фиг с тобой. Скажи, я гулять, я по бабам. Все, вечором дома був. Граждані, ліземо до нашої нової птички. What the fuck. Ну що, сидить, птичка. З мордою розбитою. Я просто чого не випускаю, а по одній простій причині, у нього крило поломане. Я його забрав у дітей, там, короче, коло школи. І ось такі от діла. Просто якщо я його випустю, цього гробчика, то він не виживе. У нього крило поломане. Ну, кстати, дивіться, який в нього домик. Він цей там натаскав, короче. Як путьовий. Каже, що ж тобі не хухри-мухри. Аж путьовий.
Путевий птиц. Кіц. Чого ти бредиш? Птичка. Птичка, чого ти підіймай? Так, вийти, я дверки закрию. Тугіше. Все. А то цей путевий птиць може вилетіти. І побігти десь по цьому. По травичці, а там внизу ви бачили, хто бігає. Кицька. Вона його жре. Як могли вже замітити, що в нього все проблемки ждіть. Бачите, морда розбита. Це я його так, блін, дітей забрав. Він бідний, взагалі. Бачили, в якому він стані був, коли його забрав. Він не шевелився навіть, він полудохлий. В общем, оставимо його в покої і підемо десь далі. Да? Тріш. А все, що я вам казав, що кицька роздерла якусь гору. Ну, коротше, щось тут вона роздирала, коротше. Що ж за нахер, я не знаю. Коротше, якогось голуба розідрала. Ну, горлицю, коротше, більше всього, що розідрала. О, Боба, ти не вечором вернувся? Ну, красавчик. Так, тепер покажу вам свої змінення. Стоп, дайте я це закрию. Так. Ось свої змінення, які я зробив собі. Да? Король. Здрасте. Все. Короче, я їм тут перегородочку поставив, бачите. А ну, сміливайся. Давай. Вали. Воно криль сидить і все кровиться. Є ще така перегородка в них. О, а що якщо я вас оставлю з королем наедине? Мені інтересно подивитися, що буде. Бля. Подождите, якось треба вас установити. Я вас оставил с кроликом наедине. Ты чё заныкалась, а? Я тут снимаю, а она заныкалась. Давайте вас... Це, кстати, дивіться, яку я бляху зробив цьому королю. До нього хрен тепер достукається. Да? Криль. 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 Таке лежить до мене, бля. Задовбав, де мене вже відстань від мене. Не крій. Ну, я ж в своїх сюжетах давно Зорьку не показував. Що покажу? Тільки от я не знаю, де вона. Машка. Що ти тут? Ага. Ага. Машка. Идем. Все, он Зоринду. Зоря. Зоря, Зоря, Зоря. Боба, идем? Пошли.
Зорька, давно я вам її не показував, да? Встала. Привіт. Давай, двинь мене. Чого-то Бобі погано. Фу. Щось ригає. Зоря, ну ё... Так, короче, Зорька вистіла, я просто убрав цей момент, вирізав. Бо, блін, ну нафіг. Та ну давай, рискни. Ти що? Зорька! Вже ночі орала тут півночі. Ось, яка вона зла. Зла. Якщо що, то я її не б'ю, я просто її тако... Стой! Вона ж мої атаки відбиває рогами, дивіться. Опа. Це буде схватка міра. Боба. Был Боба, нет Боба. Да? Да, Зорька? Знаете, еще такая козя. Успокойся. Іди Бобу побий. А це вже жепа буде. А прикиньте, якби у вас така коза була. Опа, схватив за роги і все, і жопа. Зоря, ну я ж тебе не хочу бити, не хочу. А, блін, комарі, скотини. Давай ти лучше іди нафіг. Дивіться, тепер буде за мною ходити, щоб я... Мене увалить тепер, отом стить мені. Іди нафіг. Зоря. Так сказать, кормим козу. Ё-моё, Зоря. А там Боба лазить. Дивіться, як просто подружитися з козою, просто нагнуть її ветку. І все. В общем, ви були на каналі Красавчик Балаклавчик. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім доброго времени суток. Всім пока. А, Зоря, мій палець схватила. Ой, больно.